Пожежна машина, спорядження та екіпіровка. Пожежники показують і розказують дітям про специфіку своєї роботи. Усе супроводжується чіткими правилами та настановами, як убезпечити себе від лиха. Школярі своєю чергою уважно слухають і мотають на вус. Якщо дом загорівся, треба виклати пожежну частину на номер 101. Для учнів 13-ї школи екскурсія пожежною частиною – в новинку. Тепер про професію рятувальника знають в рази більше. Всього треба зібратися за 30 секунд, а перерва лише 3 години. Треба за 30 секунд вдіти і штани, і кофточку, і взяти пристрій, і навіть шолом. Діти повинні бути знайомі з їхньою роботою, поважати роботу МЧСників і розуміти те, що це дуже відповідальна робота і просто так жартувати неможливо. І взагалі їм сподобалося дітям. Роботу пожежників із середини вперше побачила і вчителька Наталія Петрівна. Досить багато таких було пристроїв, що я їх перший раз побачила. Провести школярам урок безпеки напередодні учителі особисто попрохали ДСНС. Там зголосилися. Наші рятівники показали дітям пожежно-технічне обладнання, яке знаходиться на автомобілі, дозволили посидіти в автомобілі, сфотографуватися, де вони хочуть. Тобто показали всю нашу роботу. У ДСНС кажуть, такі екскурсії не лише цікаві, а й корисні. Тому усіх бажаючих запрошують ближче познайомитися із професією рятувальника. В місті Хмельницькому є 6 пожежно-рятувальних частин, і будь-яка частина відкрита для будь-якої школи, для будь-якого садочка. Нехай приходять дітки, ми завжди будемо раді їх бачити. Вікторія Спринчак, Ігор Павлюк, новини телеканал «Ексклюзив».